Вітаю вас, шановні друзі, вітаю вас, шановний пане Павле. Добрий день, пані Тетяно. Вітання всім глядачам, слухачам каналу Тетяни Заровної. Всім дай Бог мирного неба і гарного дня. Слава Україні! Героям слава, слава українським захисникам. Вітаю вас ще раз, друзі, і хочу нагадати, що Павло Лакійчук, з яким ми зараз матимемо розмову, це професійний військовий аналітик, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21», тобто це група фахівців, які знані на військовій аналітиці, професійні в цьому, і ми мусимо з вами бути так само професійними вже споживачами інформації, бо від цього залежить насправді наше життя, наше психічне здоров'я, мені навіть здається. Бо дуже багато зради і дуже багато поганих насправді новин, в яких ми мусимо розбиратися. І ми сьогодні будемо намагатися це робити. Як зазвичай, починаємо ми з того, що сталося за тиждень на фронті, з огляду подій очами військового аналітика. А я просто хочу зачитати ті заголовки чи новини, які мене тригернули, і я би хотіла, щоб пан Павло згадав свій аналітиці за тиждень про це хоча б трошки. Ось пишуть, що росіяни тиснуть на Покровськ, і триває евакуація сімей з дітьми з Костянтинівської, Лиманської та Покровської громад примусова, вже примусова. Тобто це люди так сприймають, що, мабуть, ці міста теж, ну, Костянтинівка, Костянтинівка, яка дуже довго була більш-менш спокійною, зараз вона наближена до часу Ваярського фронту і щодня отримує удари. Є загроза оточення, про яку ми вже говорили, вона лишається нашого угрупування українських військ біля передмістя Донецька Невільське. Місто Українськ Покровського району на Донеччині більше не контролюється українськими військами. Росіяни зайшли до міста Гірник Покровського ж таки району. І про це повідомляє, я не знаю, чи це так, але воєнкор Богдан Український, Богдан Мирошніков. Крім того, окупанти просунулися в Гродівці, це теж Покровський напрямок, як я розумію, да? Українські збройні сили відбивають атаку на Курщині, там вже росіяни перейшли типу в контрнаступ, і використовують нову стратегію, що ця стратегія полягає в швидкому переміщенні та оточенні ворога, так пише принаймні Форбс. ЗСУ намагаються стримати російське просування, продовжують тиснути або оборонятись на інших напрямках Курщини. За даними Інституту вивчення війни американського, як я розумію, українські війська продовжують наступальні дії по Курській області і просунулись в Глушковському районі. Хоча частково росіяни все ж таки змогли витіснити українців з якоїсь ділянки. Про це ви зараз скажете, чи це так. Крім того, російські фашисти теж проводять евакуацію з Хомутівського та Рильського району Курщини, тієї ж таки. І ось в такі вирішальні, насправді вирішальні часи, насправді вирішальні, є інформація про те, що останніми місяцями військова допомога Збройним силам України і взагалі Україні військова допомога США скоротила свої об'єми. Про це скорочення ми поговоримо пізніше. Це я просто так натякаю, що про це теж буде розмова, але зараз почнемо з того, що я сказала вище. Про те, що відбувалося на Покровському, на Курському напрямках і взагалі на фронті. Напевно, так. З Покровського треба починати. Точніше, як і минулого разу, з Покровсько-Курахівського, так скажемо, з нашої точки зору, тому що ну, не можна звісно, що вся лінія фронту, вона такий нероздільний організм, да? І говорити, от тут розглянули ситуацію, а тут не розглянули, це не зовсім правильно. Але от те, що відбувається зараз на Покровському напрямку на південь від нього, ну це не так просто взаємопов'язано. Це навіть не різні ланки, а одна ланка з цього ланцюга події, причинно-наслідкових зв'язків. Противник, ми вже минулого разу говорили, намагається убезпечити свій лівий для них правий лівий фланг Покровського наступу, і тому до певної міри
призупинилося. Оце, я навіть не знаю, там кішка, яка йде оце вздовж залізниці, вузьким фронтом просування. Ну там, хоча до Лисівки вони підтягнулися ще на декілька кілометрів, тобто сказати зовсім вони цю от свою кішку зупинили, то ні. Тим не менше, основні зусилля зосереджені на південь для убезпечення свого флангу і розширення цієї зони вклинення. І доволі успішно це у них виходить, то саме через це от такі важкі бої в районі Селідового, зустрічні бої, я б сказав так навіть. От. І на південний схід від Селідового, недарма Українку згадували, Українка, Гірник, це такі селища маленькі, шахтарські, забиті, я б сказав. Я Українку бачив. Це шахтарське містечко, де була шахта Українська. І коли шахта закрилася, там такий депресивний перетворилося це на регіон, жуткий. Пам'ятаєте, на початку 2000-х там мер Українськ запрошував людей приїздити, він квартири просто так роздавати. Так, я знаю, я про це навіть репортаж робила коли. Толку все одно це не дало, а зараз може це і докращувати, тому що менше людей евакуювати доводиться. Ну от знову Українськ на гребні інформаційної хвилі. Ну, але все ж мене найбільше хвилює, турбує Невельський виступ наш, як і минулого разу ситуація там. З одного боку, наші військові з минулого нашого спілкування за тиждень тому плановий відхід почали ар'єгардні бої з цього. Російські воєнкори вже називають це Невельським мішком. От можете зрозуміти. От, з цього мішка. А росіяни це розуміють і якраз б'ють у фланги, намагаючись. От українське Гірник – це от якраз напрямок правофлангового їхнього удару з метою охопити Невельський виступ. Вже я не бачу інших варіантів, як відхід наших військ з цієї ділянки. От, зрозуміло, це доволі велика територія, але інших варіантів немає, тому що ну, якщо буде оточення, то потім знову ж так всі українці будуть звинувачувати в цьому наше військове командування. Тож, ну, це, як на мене, зараз не найгарячіша, але не найнебезпечніша точка. В цілому, без змін, знову ж таки, от вранці дивився знову статистику. Маємо на Покровському напрямку порядка 30 бойових зіткнень за день, на Курахівському – 43. Тобто Курахівська ділянка найгарячіша, але, знову ж таки, Покровська ділянка, вона переходить в Курахівську. І десь 70-80% від оцих все разом 70 бойових зіткнень – це от якраз на стикі двох цих ділянок. Порівняно з іншими ділянками фронту, ну, це суцільне місиво, да? На жаль, до розв'язки тут ще доволі далеко. Ну, така кульмінація бойових дій триває. І тут перескочу все ж таки до Курської офензиви. Коли критики кажуть, що ну і що вона вам дала,
Ну, щонайменше зараз у росіян нема резервів для швидкого прориву на Покровську-Курахівському напрямку. Якби тут ще 3-4 бригади, було б значно гірше. Звісно, нам би теж, якщо додати там бригад на окремих ділянках, ті вуса підрізати противнику, які він вклинюється в нашу оборону. Чому говорять про те, що начебто змінилася тактика росіян? Не змінилася вона, власне кажучи, така за підручниками була, коли є можливість вести маневрений наступ, то охоплення – це найбільш класичний, в чому в академії вчать вид наступу, і от і пішов, хоп, тут і далі такими клинцями або фланговими охопленнями. Ну, власне, нічого нового. Так же ситуація, коли була у них можливість, вони завжди реалізували таку тактику. Вона безпрограшна в тому плані, що навіть якщо ти не захоплюєш, не оточуєш частину якусь сил противника, то такими діями змушуєш його самого відійти на більш безпечні позиції. Все залежить від співвідношення сил. Якби у нас було достатньо сил ці вклинення флангові своєчасно купірувати, то це може привести, ну, кардинально зламати ситуацію. Ну, на жаль, у нас дефіцит сил і ресурсів більший, ніж у росіян. І маневрувати силами ми значно обмеженіше. От кожен напрямок, кожне переміщення, це потребує 10 разів подумати, перш ніж щось зробити, тому що і там доволі загрозлива ситуація. Ну от і до Курщини тут повертаємося. Винаходять наше командування резерви. От ворог, в чому там ситуація, ключ, чи так, короткий зміст ситуації на Курщині. Наші військові основними напрямками удару от суджанського, так скажемо, угруповання Збройних сил України, ну, переважно є напрямок туди, на північний схід. До слова, цілком успішно там оточення противника було за ці дні, і полонених ми взяли доволі велику кількість. Ну, росіяни пішли іншим шляхом, їм вдалося от відновити переправи, частково переправи відновити через Сейм. Ну, от, і вони змогли вдарити з заходу по нашим силам, які спрямовані на північ і північний схід. Ну і виходить, так начебто їм в тил зайшли, так? От. Але крім того, що своєчасно зорієнтувалися ті бригади, які діють на тому напрямку, і дали гідну відсіч, наше командування знайшло ще сили, які війшли на російську територію ще на одній ділянці. Фактично в напрямку Веселого, це ще західніше, південно-західніше того угруповання російського, яке влізло в тил, грубо кажучи, нашим силам. І вдарило їм в тил. От. І от такий торт Наполеон виходить з тих чи інших підрозділів. Наші тут росіяни, там суцільний вінігрет. Ну і це, як на мене, це швидше наша перевага, ніж противника.
їх ситуація значно складніша. Ну, будемо дивитися, як будуть розвиватися події і на півночі, і на сході. Тому що, ще раз, до розв'язки далеко. Зараз ситуація, ну, мені здається, що зараз така ситуація, кульмінація подій, яка невдовзі має, ну, викристалізуватися, якісь уже продемонструвати результати. Дуже хотілося б, щоб результати були більше на нашу користь, ніж на користь противника. От, і не хочу я, не погоджуюсь я з заявами деяких військових експертів, військових західних, які характеризують як бойова ніща, чи як там пан генерал сказав про ситуацію в Україні. От, я так не вважаю. От, але остаточні підсумки говорити поки що дуже зарано. Занадто багато змінних в цьому складному кривавому рівнянні. Треба сказати, що переважна кількість аналітиків західних і не тільки і українських вважають все ж таки, що Курська операція дуже успішна, і перш за все успішна. Це я вже від себе хочу сказати тим, що додати, що я оце вважаю головнішим. Що українці продемонстрували, що червоних ліній Путіна не існує, що червоні лінії вигадка, що можна атакувати російських фашистів на території Росії. Тобто експерти називають декілька успіхів цієї операції, а я вважаю, що це найголовніше. Ну, ви політичні. Політичні результати ставити вище. Ну, і це очевидно правильно. Так, тому так. Що воєнно-політична складова і політична складова часто густо вона важливіша, ніж конкретні результати, воєнні результати досягнення воєнні. Тож політичні наслідки Курської операції вже незалежно від того, які будуть її воєнні результати, вони на лице, і, власне, вони вже працюють в наш бік переважно. Хоча, звісно, підвищення нацизму європейського, і не тільки європейського, коли багато хто з політиків і військових європейських кажуть, ну от, а отож вони полізли в Курск, ніфі було їм в Курск лізти, от вони розпилили сили. Оце один єдиний мінус, який я бачу на міжнародній арені, саме в ситуації довкола Курської операції. А так, 90% результатів операцій, які вже проявилися на міжнародній арені, це не тільки в баченні наших союзників, наших противників, російських союзників, теж це примусила їх радикально десь зміняти позицію. Воно ламає їм карти. І це зрозуміло. А от воєнні результати, ну, про воєнні результати все ж таки говорити поки що зарано. Ще кажуть, що нібито Зеленський саме цю Курську операцію як частину українського плану перемоги вважає, і цей план перемоги має бути представлений вже наприкінці цього місяця, тобто вересня, під час зустрічі з Байденом Зеленського, і там Курська операція має таку ключову роль. А все ж таки я хочу про Курську операцію додати трошечки негативу. От як пише знов таки теж саме CNN, нібито українські військові повідомили CNN, що навігація та зв'язок між підрозділами на Курщині є величезною проблемою, що воюють проти нас не тільки страховики, а й бандити з терористичного групування «Вагнер». Це я так їх називаю. CNN так не пише, звісно. Ще ці співрозмовники з CNN, нібито з українських військових, вважають так, що українці зазнають там
важких втрат на Курщині, як і на інших напрямках. Тобто війна починає нагадувати інші ділянки фронту з окопами і мінними загородженнями. Це майже цитата. Те, що з окопами мінними загородженнями, це плюс, це, я вважаю, клас. Треба окопуватися, щоб російські фашисти не вважали, що Курська операція – це для них щось таке. Війшли, вийшли. Ні. Це має бути наш аргумент і має бути аргумент тиску, в тому числі і на наших партнерів, які вигадують абсурдні пояснення, чому вони не надають нам зброю далекобійну, якою можна бити по території Російської фашистської федерації. Але оце, що стосується втрат і інших проблем на Курському напрямку, чи можете ви це якось прокоментувати і взагалі чи варто це коментувати? Ну, втрати, звісно, є. Зрозуміло. І ще раз, ну, коли хтось думає, що там тільки строковики, які нічого ні по кому не стріляли, російські були, і так і залишається, це дуже хибна думка. І навіть тік-ток війська, вони теж з автоматами і добре озброєні. От, і коли списують цих кадирівських бойовиків взагалі з розрахунку, це теж неправильне рішення. Що стосується вагнерівців, ну, цих бандитів на всіх ділянках фронту хватає. І ці головорізи, як правило, найбільш дуже підготовлені. От, але зараз там нам протистоять, і це значно важливіше, елітні підрозділи російські. Це 106-та дивізія, це псковські десантники, івановські десантники там підтягуються. От, це значно серйозніше відбивати їхні атаки. Важко і безумовно. Втрати будуть. Втрати є, втрати будуть. І я не можу так сказати, да, там на Покровському напрямку чи на Курахівському напрямку місиво, а тут на півночі наші військові йдуть там, грубо кажучи, асфальтованими вулицями, парадним маршем. Ну, це дуже хибне уявлення. Війна, фактично, це ще одна ділянка фронту. Ще одна ділянка нашого фронту, важкого фронту з російською ордою. І вона нічим не відрізняється психологічно і фізично від інших ділянок. Ворог тут точно такий же. Запеклий, затятий, і такі ж є наші поранені, вбиті, є полонені, є безвісті пропали, як на всіх ділянках. І от з людьми, з якими втратився зв'язок, одні кажуть, спілкувався з родичами наших військовополонених. Кажуть, на нашій території там хоч якась надія є, а це на російській території хто знає. Тому тут дуже важко якось розділити. Градирувати, да? Визначити там градієнти, де важче, де легше. Ні, війна вона всюди важка. На своїй території, на ворожій території, там ціла низка ще своїх мінусів. Є, от запустили, чи з'явилася в інформаційному полі така дискус, запустили про те, там, протиставляючи Сирського, Залужного вчергове, про те, що начебто Залужний був проти Курської операції, а Сирський за, і це все неоднозначно. Ну, війна є війна, вона поліваріантна в майбутньому. І все залежить від таланту і бачення команди, ну, значною мірою залежить від таланту і бачення командування на майбутній розвиток подій, фактично прогнозування подій.
От вона зараз так розвивається. Що стосується плану Зеленського, ну тут складно щось сказати, тому що з того, що я чув, ну це план Зеленського. Ну, я людина військова, да, там є. Цілі задачі, етапи, ресурси. Оце план, така серйозна бумага. А очевидно, під планом Зеленського мається на увазі ну, такі тези, короткі тези. Основні принципи міжнародної взаємодії і внутрішньої дії України, які мають привести нас до перемоги. Тобто це якісь там 5-6 пунктів, ну, про які ми не знаємо. От, ну, доведе президент до Байдена наше бачення. Кажуть, він потім хоче Гарріс і Трампа з ним також ознайомити. Ну, значить, це точно не секретний якийсь не секретний план, а якісь такі тези, от, які мають або підтримати, або вступити в дискус наші партнери. Ну, будемо бачити. Це як цілі Єрмака, да? Коли ми просили наших партнерів надати можливість, і просимо надати можливість щодо застосування їхньої далекобійної високоточної зброї в глиб оборони противника. От тут повідомляють, що Єрмак поїхав в Америку з своїм списком цілей, по яким буде планується нанести ураження, і Кулеба, здається, там чи хто їздив з іншого боку, Черезнік, чи Умєров. От, тим не менше, блін, нам американський міністр оборони каже, що цілей таких немає, що нічого там взагалі цілити. Ну, грубо кажучи, ми маємо дві інформаційні плями, які взаємопересікаються тільки. А що там в реальності, можу довіряти тільки до слова Інститут досліджень війни, який ви згадували на днях. Вони опублікували список 100-230 щось там. 237 чи щось цілий, які можуть бути хорошими цілями для наших сил засобів ураження на цій 300-кілометровій зоні. Оце очевидно, очевидний документ, на жаль, чи співпадає він з баченням нашого політичного керівництва чи наших партнерів і союзників, я не знаю. Пане Павле, дивіться, я, що б я сказала на місці Зеленського Байдену і взагалі щодо курсу операції? Я не читала цю статтю, бачила, що є такі вкиди, що нібито Залужний був проти курсу операції, бла-бла-бла. Я не знаю, які там аргументи, але я маю власне, як зовсім не військовий аналітик, а все одно тут тісне переплетення політичного та військового. Так от, що б я зауважила? Ми не можемо виграти війну, на мою думку, з більш потужним в рази суперником, якщо ми не будемо маневрувати та діяти нелінійно, нестандартно, креативно, якщо хочете. Ми не зможемо в лоба виграти війну, коли росіяни на Покровському напрямку демонструють свою звичайну роботу, як вони зазвичай звикли перти всією масою, закидувати тілами. Ми не можемо це протиставити. На Курщині ми діємо креативно. Ось це і є один з, на мою думку, найважливіших краєугольних, як сказати українською, краєугольних каменів нашої перемоги, на яку я ще сподіваюся. Наріжний камінь. Наріжний, так. Да. Маневрувати, діяти нестандартно, нелінійно. Якщо хочете, з точки зору, ну це ж звісно, в якому контексті казати, диверсійно, це слово не підходить, але терористично, ось так ми мусимо діяти. Як ізраїльтяні, які вбили за допомогою пейджерів кілька терористів, оця новина нещодавно. Ось так ми мусимо діяти, вбивати,
ворогів усіма нестандартними засобами. Жахати ворогів, щоб їм було неспокійно на своїй російській території Російської фашистської федерації. І тому курська операція блискавична. От що б я б сказала. До речі, сам же Залужний казав, що росіяни мусять страждати. Як він казав, вони мусять зрозуміти, що війна триває. Вони не мусять думати, а все гаразд, клас, я п'ю каву, лати макіята, поки там десь там далеко триває СВО. Ні, вони мусять відчувати. Тому я, які б не були аргументи проти, я вважаю, що аргументи за величезною купою перевішують аргументи проти курдської операції. Це моє зауваження. Можливо, ви хочете щось сказати про це? Чи це так, на вашу думку? Ну, аргументи на той аргументи, що це не факти, а це спосіб довести свою позицію. І, власне кажучи, в залежності від того, як ми аргументуємо наші дії, це впливає на дії наших партнерів, в тому числі. І на ворога теж. До слова, неочікуваність, несподіванка дій. Коли твої дії, вони очікувані ворогом, ти дієш так, як ворог знає, як ти будеш діяти, то це ти вже однозначно програв. Це, на жаль, стосується не тільки наших дій, а й дій противника. Насправді, якщо подивитись цю війну, найбільший успіх і ворога саме там, і в той період відбулись, коли наша влада казала, або там взагалі війни не буде, не розводьте паніку, або тут у нас все прикрито, туди ворог не полізе. От, а він ліз, і результати дуже плачевні. Ну, втім, коли і наші війська діють нелінійно, діють асиметрично, це дає найбільший результат, як з точки зору воєнної, так і воєнно-технічної. І саме через надію нестандартні, несподівані дії збройних і успіхи Збройних сил України, вони сприяють тому, що наші партнери продовжують в нас вірити і забезпечувати і воєнно-технічно, і в воєнному плані досі, третій рік. Знаєте, в американській виборчій риториці в 2024 році Україна займає чільне місце. Ну, не чільне, але щонайменше одне з ключових. Це дуже, дуже несподівано, на перший погляд, здається, тому що, ну, зовнішня політична повістка, тим більше війна, яка третій рік триває, ну, вона б мала б замилитися. І це не вигри, теоретично це для американців не може бути виграшним кейсом. Але вона, ми там присутні. Присутні, чільно присутні. І мені здається, що це важливий момент, який визначає хід війни, в тому числі на майбутнє. І допомогу нам на майбутнє. Тому, звісно, що зараз ми прив'язані, розглядаючи перспективи партнерської допомоги, прив'язані до американських виборів, до європейських виборів осінню, зимою цього року. Але мені все ж таки здається, що от цей такий маркер яскравий свідчить про те, що ми залишаємося в епіцентрі подій, в епіцентрі уваги. І це дуже добре. Як ми скористаємось
цими можливостями, ну, залежить першим ділом від нас. Безумовно, це залежатиме і від американських політиків, від європейських політиків, від суспільної думки в Німеччині, у Франції, в Британії чи в Сполучених Штатах, в Мексиці навіть. Але найбільше все залежить від нас. Від нас, від наших вояків, від того, як ми наших вояків підтримуємо самі в своїй державі. Чи ми опустили руки і кажемо, що пора здаватись, чи ми налаштовані на активізацію спротиву. Це так тільки нам здається, що ну, тут ми наші внутрішні дрязги, вони нікому не цікаві. За ними дуже уважно спостерігають і роблять висновки. Саме тут, певно, нічого про Україну без України, да? От вона має дієвий такий справжній прямий зв'язок. Як у нас відбувається ситуація, так до нас і так, що до нас реагують і зовнішні гравці. Щодо іншої користі Курської операції, та, як ви згадали, відношення до вояків, підтримки, обміни полонених пожвавилися. Я гадаю, що це наслідок Курської операції, мабуть, ви це могли б прокоментувати. І інший бік цих обмінів, ось кадирівський любитель овечок Алаудінов закликав полонених кадирівців кінчати життя самогубством. Він заявив, що їх не треба повертати з полону, бо вони, цитата, не заслуговують на життя. От ваш коментар цікавий на цю. Ну, Алаудінов, можливо, на життя і не заслуговує. От, хоча живе падлюка досі. Поки що. Нема на нього пейджера хорошого. Має бути. Не Алаудінов вирішує там кого міняти. Та цю політику на теренах Чечні інший варан визначає. От, і все ж таки, я думаю, що чеченці залишаються хорошим обмінним фондом. Валютою. Як до слова, і російські строковики, дивився я оці два останні обміни, от, де ці хлопчики, які побули, скільки там, 2-3 тижні в українському полоні, упітані, добре вдягнені, їдуть додому і розповідають, що як вони воювали з НАТО. От. Кажуть, НАТО, та однозначно НАТО. Це ж перші заходять НАТО, це ви їх бачили? Ну, не бачив особисто, але точно це поляки і американці. Да. Багато чув. Їм нам дуже повезло, що нас захопили в полон українці, бо натовці в полон нікого не беруть. То теж однозначно. Тому як такий фух, смерч проноситься НАТО, а потім заходить Україна і забирає цих паскуд в полон. На все готовеньке. Так, так що, ну хай їдуть вони ці мавпи до своїх мамок. Головне, що це можливість повернути наших оборонців, які перебувають в полоні у ворога вже 2-3 рік хтось. А треба ще й враховувати, про це дуже мало говорять в Україні, що у нас війна 10 років. І є люди, які в кремлівських застінках там перебувають 8-9, з 2014 року. От, і, на жаль, тут зрушень дуже мало. Я розумію, що це чим з кожним роком перебування людини там за ґратами в русні, витягти його стає все важче. От, і це зрозуміло, але є надія на те, що завдячуючи часто тим
тому людському матеріалу, який здобувають наші Збройні Сили України, от, ми почуємо добрі новини ще не один раз. Тримаємо тут кулаки і рота на замку. Так, варто побільше брати цього обмінного фонду, цієї валюти кадирівської та строковиковської, та обмінювати на наших виснажених нещасних, які повертаються, як завжди, з концтабору, бо Росія – це величезний концтабір, де знущання над людьми. Це ж росіяни вчили концтабори будувати гітлерівців. Це ж відомий історичний факт ще до початку Другої світової, коли вони були дуже дружніми. Тому росіяни знущаються над українськими воїнами, над українськими цивільними, і ми мусимо їх повертати з полону. Це принаймні дає людям відчуття надії, тим, хто втрачає надію з тих, що є в полоні, з тих родичів, які чекають на полонених. І ось в мене ще є одне сумне запитання. Я хочу розповісти, що я почула від теж професійного військового аналітика, але не українського, і щоб ви це прокоментували, чи це так. От людина каже, що війна на виснаження в нас є з більш важким, потужним ворогом, якого складніше виснажити, ніж українців. А це така війна може бути виграна лише більш дешевими засобами, зазначає він. Ну, він ще каже про стратегічне мислення, якого нам теж трошки бракує, але головне – дешеві засоби. І ось він каже, краще б Україна замість ракети «Паляниця», яку вже нібито серійно запускають, яка коштує, увага, 1 мільйон доларів. Чи це правда, що ракета «Паляниця» одна штука коштує 1 мільйон доларів? І він каже, краще б бідна Україна запускалася її на виробництво дешевих аналогів шахедів, ніж цієї дорогої коштовної ракети «Паляниця». Чи це так? І так, і не так. Пам'ятаєте, ну, раз вже до ПВО дійшли, до засобу ураження. Ми минулого разу так доволі докладно обговорювали тактику ударів противника, повітряних ударів противника. Чому вони доволі ефективні у них виявляються? Тому що одночасно в повітряний простір України заходять скоординовані дії з ударних засобів різних типів, різних функціоналів, різних фізичних принципів, і балістика, і крилаті ракети, і дрони камікадзе, які рухаються, які на різних висотах, з різною швидкістю, на різних напрямках рухаються. Одні шахеди заходять за 6 годин і всю ніч кружляють над Україною. Оце називається комбінований удар. Це не тільки залізо. Це тактика і стратегія. Чесно кажучи, це дуже класно продумана операція, в яку вкладені всі можливі засоби, і яка використовує максимальну кількість засобів ймовірних для того, щоб досягти своїх цілей. Ми не знаємо, за ким ганятись. Ганяти тих шахедів, сьогодні, блін, Київської області, я не знаю, там відмінили вже тривогу чи ні, 6 годин тривало. Остання. Спочатку 5 годин, потім півгодинки перерва, потім ще 6 годин. Оце шахеди. Вони кружляють. І тут же залітають ракети, одні балістичні, інші крилаті, з одного напрямку, з іншого напрямку, розривають протиповітряну оборону. Ось це комплексне застосування сили засобів. І говорити, та нам потрібно 2 паляниці, чи 20 байрактарів – це неправильно. Треба і те, і те. Чим різноманітніші засоби ураження використовуються комплексно, тим важче їм протистояти. Різні типи зброї, вони просто заплутують противника. І тому не можна говорити, нам не треба реактивний, там не потрібен нам Нептун, чи не потрібен балістичний грім, а нам потрібні FPV-дрони. FPV-дрони потрібні, аж капець як потрібні. Але ставку тільки на FPV-дрони робити не можна.
То орлани, воно росіян літають, на 10 кілометрів піднімається, його просто збити не можуть. І всі знають, що за вами стежить вороже око, а зробити з цим нічого. Ні, вже можуть. Вже можуть. З'явилась цікава дуже технологія комбінованого застосування дронів і не дронів, та інших засобів, яка дозволяє збивати ворожі ці безпілотники-розвідники, яких ми раніше не доставали. І це знову здійснюється за рахунок поєднання двох різних абсолютно технологій. От, тож, це неправильно казати там. Вам потрібні танки, не потрібні літаки. Вам потрібні шахеди, а не потрібні там крилаті ракети. Потрібне все. Потрібне все, і головне, потрібна голова. Потрібна голова, яка зуміє застосувати це так, щоб ворогу нанести максимальну шкоду. Ось про гарне трошки давайте поговоримо, щоб в нас настрій піднявся. У Тверській області Росії через атаку БПЛА український згорів склад боєприпасів. І, можливо, ви знаєте про якісь, знаєте, воно іноді так багато новин, що іноді губляться деякі новини. Що ще було гарного на цьому тижні з цієї серії з нанесення ударів вглиб території ворога? Ну, наш красавчик під Маріуполем гриміло довго і потужно. От, ось там якраз накрили, навіть це не склад, а якийсь перевалочна величезна база боєприпасів ворожих. І це потужно. Під тому, Маріуполем. Під так, Маріуполем. Точно, так. Да. Практично. От. Потім удари по території Російської Федерації безпосередньо. Московська бавовна. Це Московській області, це, ну, це навіть не тільки з воєнної точки зору, а й психологічної точки зору. Оце саме те, що ви говорили про психологічний тиск на ворога, щоб вони відчули, що не тільки суд же якийсь, про яку вони не знають більшість, відбуваються події. Росія москвоцентрична. Якщо українці десь воюють в Суджі, в общем-то, за великим рахунком, 90% росіян, починаючи від Розанських до Пскопських, це для нас Суджа, між іншим, історична наша земля, у нас багато є цікавих історичних фактів, пов'язані з містечком. Ти не тільки перша столиця УСРР Суджа, але там і ще з козацької доби. А для росіян, та що таке Суджа? Чим що Покров, що Суджа, це одне і те ж. Десь у чорта на куличках, там, здається, в Україні. А от коли по Москві прилітає, вони згадують це чітко. Ой, блін, Москва. Навіть Омск, коли палає танковий завод в Омську, вони не так реагують на ці події, ніж такі доволі з посереднім поки що успіхом удари по Московській області, по російському підприємству оборонно-промислового комплексу в районі російської столиці. Пане Павле, ось таку новину прокоментуйте, будь ласка. Пентагон побоюється, що в разі передачі Києву всієї необхідної допомоги обороноздатність самих США опиниться під загрозою, пише CNN. Тобто пакети військової допомоги від США в останні місяці скоротилися саме з цієї причини.
Ну, це просто, мені здається, брехня та знущання, але, можливо, я не розбираюся. Якщо говорити про військові відомства держав наших партнерів, багатьох це стосується, то і міністри оборони, і їхні командувачі, першим ділом їхня задача забезпечити оборонну здатність своїх збройних сил і своєї держави. Тому за дуже рідким виключенням стратегія допомоги Україні полягає в тому, що Україні передається тільки та зброя в тій кількості, що це не загрожує будь-якому зменшенню, зниженню обороноздатності власних збройних сил. Навіть на 5% там щось, наприклад, в оперативно-стратегічних планах там закладено, що на тому напрямку має бути там така кількість тисяч чи мільйонів снарядів. Да? Тож, якщо є снаряди крім цього, крім стратегічних планів, то їх Україні можна дати. А якщо ми з цих складів візьмемо, то це може вплинути на нашу обороноздатність. Цього ми допускати не будемо. Логіка у них доволі проста і для себе чесна. Більш того, я скажу, значна частина країн від співробітництва, військово-технічного співробітництва з Україною виграє. Тому що коли ті ж навіть американці з цілою низкою програм, якщо вони віддають нам беушну якусь зброю, відразу закладається закупівля нової зброї, яка компенсує... І виготовлення. Так, вони ж наростили власне виробництво, вони ж зараз надають робочі місця, вони ж зараз свою промисловість пожвавили. Вони ж мають з цього користь пряму. Далі європейці, те ж саме, там греки, ну, і інші європейські держави, якщо передають нам зброю, вони передають з розрахунку, що отримати, вони отримують за це швидше і дешевше ефективну нову американську зброю. От. Там в Україні ми віддамо там БТР 50-х років. От, а за них отримуємо американські сучасні американські бронетранспортери. І це вигідно, він-він в тому плані, що ми допомагаємо Україні і свою обороноздатність посилюємо. Ніхто не хоче посилювати, допомагати Україні, послаблюючи свою обороноздатність. Навіть наші сусіди, партнери, які розуміють всю небезпеку від Росії, поляки кажуть, ну ви ж розумієте, ми передали все, що змогли, але роззброюватись перед російською загрозою ми не хочемо і не будемо. Тому це, з одного боку, це нам урок, тому що коли настане час, я сподіваюся, він настане, коли ми переможемо, чи відженемо цю російську орду навалу, ми першим ділом будемо ми в якихось воєнних союзах, двохсторонніх, тристоронніх партнерствах. Ми маємо перейматись безумовно стратегічною безпекою довкола нас, але першим на перше посилювати свої збройні сили, свою армію, тому що перший, хто нас захистить, це тільки ЗСУ, Сили оборони України. А при цьому стратегічним інтересам Сполучених Штатів цілком відповідає українська перемога, чи хоча б не програш.
Хоча це дуже спірне питання, чи можливий не програш без перемоги. Але на цьому зараз ми не будемо зосереджуватися, бо у нас вже немає часу. І останнє запитання. Ось на цьому тлі, в цьому, що ми обговорювали, повністю путінську риторику, повністю повторюють такі люди, як Трамп-молодший та Кеннеді-молодший. Два трампісти, тобто сини, опоненти нинішньої влади в Сполучених Штатах, закликали пам'ятати про те, що Росія має ядерну зброю, та тому, мовляв, треба не надавати Україні дозвіл на використання далекобійних ракет по цілях на території Російської фашистської федерації, це моє доповнення, бо це спровокує ядерну війну. Тобто, ну, повністю слова Путіна, Путін от на цьому ж тижні, да, сказав приблизно те саме, що НАТО мусить бути обережним, бо блін, якщо ви застосуєте далекобійні ракети, тоді ми, бла-бла-бла. Тобто, яка мета? Трамп-молодший та Кеннеді-молодший закликали, ось цим аргументом користуючись, що Росія має ядерну зброю, закликали до початку перемовин між США та Росією про долю України. Ну, чоловіки, як і Трамп каже, що такі потужні чоловіки, як Путін та сам Трамп, мають домовитися про долю подальшу України. Щоб ви ось на такий план мирний типу відповіли цим, ну, для мене потворним особистостям, цим двом молодшим. Щоб ви відповіли, що не так з цією ідеєю? Ну, їхній колега Ілон Маск, той хоч щось створює геніальне. Може, не геніально, геніально організаційного плану. Starship, Starlink, тощо. Ну, от і коли він несе пургу повну, то, ну, щось може йому можна і пробачити. Ну, а шановним Трампу молодшому і Кеннеді молодшому, до слова, Кеннеді молодший він, вже ввійшов в історію як учасник цих президентських перегонів, от як такий комічний президентських перегонів у Сполучених Штатів Америки, як більше, як багато хто з політологів каже, ну, така пародія на виродження клана Кеннеді. Нічого не попишеш. Клан Трампа вироджується чи ні, це теж ми побачимо. Давайте дочекаємось виборів Сполучених Штатів, будемо дивитись на політику Америки. А те, що путінського лобі в світі хватає, навіть не путінського лобі, а путінських консервів по всьому світу, це знову ж таки доводить історія з Маском і його твіттером, точніше соціальною мережею X, от, яку американська Феміда все ж таки змусила відкрити перелік інвесторів на цю компанію, який виявився дуже цікавим. Не буду зупинятись на там. Ну, це дуже цікавий, який пояснює отчасти позицію власника цієї соціальної мережі, пана Маска. Якщо він, я не здивуюсь, якщо відкриється якась той же Starlink, да, акціонери Starlinka, і там виявляться ще не менш цікаві особистості. Ну, пане Павле, я це не досліджувала, просто скажіть, там знайшли китайців чи росіян, чи і тих, і тих? І тих, і тих, і кошельки Путіна, і ФСБ. Чудово. Так от, все ж таки уточніть, правильно я розумію, що дозвіл на використання далекобійних ракет по цілях на території Росії не спровокує ядерну війну, це перше. І друге, як він вплине? Нарешті, як він вплине, як ви гадаєте, цей дозвіл? Люблять говорити всі про ядерну війну.
Ядерна війна – це як ми там в 70-х роках були доктрина ядерного знищення всього світу. Це одна ядерна війна. Чи Путін вдарить тактичною ядерною зброєю по одному з міст чи містечок України? І це ядерна війна. Да? І порівнювати ці дві події, їх ймовірність, я б не став. Інше питання взагалі, чи може Путін застосувати ядерну зброю чи ні? Може. Він може її застосувати без всіляких ударів по глибину російської території. Чи міг він застосувати ядерну зброю після удару Збройних сил України по штабу Чорноморського флоту в Севастополі? Міг. Чи міг він до того застосувати ядерну зброю, коли український безпілотник зачепив, чого там він в Кремлі кришу підпалив? Я вже не пам'ятаю. Грановітої палати, грубо кажучи. Міг? Міг. Чи міг він застосувати ядерну зброю, коли українці погнали його з Херсонщини? Міг? Міг. Путін може застосувати ядерну зброю. Але не застосував? Не застосував. І це значить, що ймовірність того, що він застосує, вона після повторюваної однієї тієї ж платівки стає все меншою. Значить, зовсім інші фактори визначають цю ситуацію. Інша справа, що в світі люди, політики, які начебто дотримуються, вважають для себе важливими принципи Організації Об'єднаних Націй, принципи, хельсінські принципи. Але при цьому одні вважають це цінностями засадничими, інші вважають засадничими цінностями принципи сили. Принципи сили віддають Путіну належне в цій позиції. От і вся історія. Хтось ще за зрозумілими і справедливими принципами міжнародного права? Хтось вважає, що міжнародного права вже не існує. І існує тільки право сили. Власне кажучи, чого Путін намагається досягти. Наскільки покращить нашу ситуацію дозвіл на використання далекобійної зброї по території рашистів? Покращить. Це удари по пунктам управління, це удари по складам з боєприпасами, це як мінімум, я вже не говорю про удари по скупченню сил противника десь. Це покращить, перше діло покращить, як покращили перші удари хаймарсів, пам'ятаєте, перші удари атакмсів, перші удари штормшедов. От на період шоку першого застосування, місяць, два, три, воно покращує ситуацію на полі бою дуже суттєво. Звісно, противник потім адаптується і знаходить способи відновити сили в інший спосіб. Але без такого ураження він сильніший на порядок. Розуміла, дякую, пане Павле, за цю розмову. Нагадаю, шановні друзі, що ми проводимо збір на автівку для Збройних сил України, для наших близьких людей в Збройних силах України, для тих людей, які оборонять нашу державу і наше право взагалі на життя відстоюють.
на життя у власній країні, на нашу країну, на її існування. Будь ласка, знайдіть в описі до цього відео або в першому прикріпленому коментарі, зазвичай лишаю посилання на цей збір. Там є Монобанк, є інші засоби, якщо ви за кордоном України перебуваєте. Будь ласка, знайдіть 1, 2, 3 долари чи 100 гривень для того, щоб підтримати нас з вами, бо це ж підтримка нас насамперед, а потім вже Збройні Сили України. І дуже дякую, пане Павле, за цю розмову. Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики, стратегія 21, фаховий військовий аналітик, який знаходить, друзі, для нас час, за що ми дуже вдячні. Якщо не маєте гривень, будь ласка, поширюйте відео, щоб хтось з ваших близьких зробив скоріше можливим придбання та отримання на фронті цієї автівки. Дякую, пане Павло. Приєднаюсь тепер з оптимізмом до донатьте на авто для ЗСУ, тому що це ваш останній шанс. То ми, здається, що ми підходимо до фінішної прямої, і в найближчі тижні, місяці вже машина буде в дорозі до нас. Банка закриється. От. І дякую пані Тетяні за сприяння і допомогу в зборі в цьому. Це дуже хороша справа. Вас закликаю підписуватись на канал Тетяни Заровної, ставити лайки, вподобайки, коментувати. І поширювати, бо переглядів все менше і менше, відписки йдуть, тобто мій канал атакують нещасненький. Хоча він такий малесенький, нібито так мало ми робимо роботи, а все одно. Дякую вам, пане Павло, що знаходите час, бо я знаю, як, наскільки ви є затребуваним, яким ви є потрібним іншим, більш потужним каналам. І дякую за те, що просто з якоїсь дружньої мотивації знаходите час для мене. Дуже вам вдячна. Бувайте здорові, бережіть себе. І головне, друзі, слава Україні, слава нашим військовим, слава нашим захисникам, кожній та кожному, хто є на полі бою або хоч якось, може, на відстані, допомагає Збройним силам перемагати. Дякую, дякую. Бувайте здорові, пока.